Слава Ісусу Христу! Розпочинається денна катехиза. Перед мікрофоном ведучий програми Олександр Скрипченко. І запрошую наших радіослухачів, долучайтеся. Ви слухаєте Радіо Марія. Сьогодні гостем ефіру є душпастир парафії Святого Йосифа, що у місті Дніпро, брат Капуцин Юрій Зелінський. Слава Ісусу Христу, брате! Навіки слава! Сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри, зокрема хворі, стражденні. Дякую вам, що ви погодилися взяти участь у цій катехизі. Я нагадаю нашим радіослухачам, що у попередніх програмах ми говорили про дари Духа Святого, про дар пророцтва, про критерії, про розпізнання, про те, як розвивати дар пророцтва. І, зокрема, також ще раніше ми говорили про дар тлумачення мов, про дар мов, застосування та функція, і детально, ретельно досліджували разом із братом Юрієм Зелінським ці дари. Отже, ви, брате Юрій, казали про те, що ми закінчували серію катехіз про дар пророцтва, і сьогодні розпочинаємо нову серію. Давайте ви озвучите, от що це буде за серія програм, і, зокрема, якої теми ми торкнемося сьогодні. Так, ми рухаємося в дарах служіння Святого Духа. Я сказав вам дещо, багато про дари провіщення, дар пророцтва, дар молитви на мовах, дар тлумачення мов. А сьогодні розпочинаємо іншу тему про дари сили. Це теж в рамках дарів служіння. Тут є надприродна віра, дар чинення чудес і дар надприродного зцілення. І, власне, цей останній дар сьогодні хочу вам наголосити в таких загальних формах, скажімо, рамках, спочатку загальні речі, а потім вже більш практичне застосування. Угу. Ось. Що ж, дякую вам щиро. Можемо розпочинати. Дуже дякую. Відразу хочу вам сказати, любі брати і сестри, що тема дарів зцілення – це така дуже велика тема, і водночас вона складна в плані того, що немає якихось схем зцілення, що в цьому плані все залежить від Бога, Його волі, Його проведіння, Його премудрості в історії життя кожного з нас. Ми не зцілюємося автоматично за якимось лікарським протоколом. Мені згадується така подія, коли апостол Петро прийшов до сотника римського Корнилія і там почав проповідувати про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, який прийшов добротворячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він вчинив. Так що, власне, це слово «зцілення» прозвучало, оскільки метою дарів зцілень є звільнення хворих та, власне, руйнація цих справ диявола в житті людини, в її тілі та в її душі. Бог дає дари зцілень для надприродного лікування хвороб без застосування природних засобів з будь-якого джерела. Багато хто розуміє, що таке лікування. Звичайно, Ісус приділяв також дуже велике значення зціленню у своєму власному служінні тут на землі. Він також дав своїм учням владу зцілювати хворих. Ми хочемо підкреслити надприродний характер усіх дарів Святого Духа, включаючи дари зцілення. Ці дари не пов'язані ні з медициною, ні з людськими знаннями. Звичайно, ми віримо в медицину і дякуємо Богові за те, що вона може зробити. Ми, звісно, не проти лікарів, абсолютно. Але деякі люди плутають медицину з дарами зцілення.
можна почути, як деякі люди кажуть, що дари зцілень – це лікарі та медичне знання, медичне обладнання, процедури, які Бог, просто Бог дав знайти і вже сьогодні застосовувати. Але якщо би медицина була єдиним способом зцілення, тоді лікарі повинні лікувати безкоштовно, тому що даром отримав, даром давайте. Даром, правда, є такий принцип духовний, який наголосив Ісус. Ти даром отримав дар зцілення, служи безкоштовно цим даром потребуючим. Однак це не так, бо як кожен з нас знає, стикався з лікарями, що за послуги медичні треба платити. А якби медицина була єдиним методом зцілення, то тоді вона не робила би помилок, якщо б, а лікарі б не робили також помилок. Але це діагноз не завжди співпадає з правдою. Тут є ця проблема. Ми вдячні Богу за медицину, за те, що дають нам добрі лікарі і лікарні. Сьогодні багато чи мало наших військових лікується під час отримання різних травм і поранень. Ми в жодному разі не повинні відгукуватися зневажливо ні про них, ні про ті якісь великі досягнення вчених і сучасної медичної технології, якщо вона не суперечить християнській моралі. Ми також вдячні Богові за безліч добрих лікарів, які визнають християнську віру, християнські цінності, які приймають до свого серця потреби своїх пацієнтів і майстерно, можна сказати, служать їм. Але надприродне лікування здійснюється не в результаті постановки діагнозу чи прописаного лікарства. Надприродне зцілення, воно здійснюється найчастіше в результаті молитви через сказане в ім'я Ісуса Христа якесь слово, через жест, наприклад, покладання рук, який товаришує молитві, або теж дію помазання олією. Я зараз не говорю про таїнство єлеєвого помазання, про це ще буду наголошувати. Я вірую і досвідчую цього природнього зцілення і дякую Богові за лікарів і за досягнення медицини, але також я вірую і в надприродне зцілення. Хочу навести такий приклад з Діяння апостолів 28 глави. Алло, алло. Так, так, ви на зв'язку, чуємо вас. Так, ви є на зв'язку, так? Євангеліст Лука, як ми знаємо, був лікарем та супроводжував апостола Павла у багатьох його місіонерських подорожах. Лука написав книгу «Дії апостолів», так само, як і Євангеліє, яке названо його ім'я. Він був з Павлом, коли той одного разу потрапив в аварію корабля і на Середземному морі, і опинився на острові Мальта. Проте нічого не сказано, що Лука служив людям своїми медичними знаннями там, власне. Фактично Лука описує, що батько начальника цього острова був хворий, і Павло поклав на нього руки. І той зцілився завдяки надприродній Божій силі. І потім люди почали приносити Павлу хворих звідусіль з острова, і він служив їм, і вони зцілювалися. Дар зцілення – це єдиний дар Духа Святого, який у Біблії записаний у множині. А чому? Швидше за все тому, що різних методів і способів лікування є дуже багато. Там читаємо в першому посланні до Коринтян, в 12 главі, з 7 вірша і далі. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання,
тим самим духом, іншому віру тим же духом, а іншому дари оздоровлень, о, множина. Ось зараз хочу вам навести декілька прикладів різних методів і способів лікування, які можемо знайти в священному писанні. Ось так, наприклад, сирійський генерал Нааман зцілився від прокази, поринаючи 7 разів у річці Йордан. Цар Єзекія отримав зцілення, коли до його ноги приклали листя смокви. Євреї, що вийшли з єгипетського рабства, коли нарікали на Бога та Мойсея, були укушені змієм на пустелі. І Мойсей молився за людей, і Бог сказав йому зробити змія з міді і виставити його на жердині, щоб кожен покусений подивився на нього і жив. Мойсей робить точно так, як наказує йому Бог. Покусані люди дивляться на мідяного змія і оздоровлюються. Книга чисел, 21 глава. Дитина в Старому Завіті, одна дитина воскресла з мертвих після того, як пророк Єлисей на нього ліг і диханням дихав йому в обличчю. І чоловік сліпий від народження зцілився після того, як Господь Ісус плюнув на землю, зробив гразиво зі слини і помазав ним очі сліпому. Читаємо про це в Євангелії від Йоанна в 9 главі. 10 прокажених отримали зцілення, як послухалися Ісуса і пішли показатися священикам. Інший приклад такого зцілення. Привели до Ісуса глухонімого і просили, щоб поклав на нього руку. Відвівши його у бік від натовпу, Ісус вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому «Ефата», тобто «Відкрийся». І враз відкрилися його вуха і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Євангеліє від Марка, 7 глава. Сухорукий зцілився після того, як простяг руку у відповідь на наказ Ісуса. Простягни руку. Він так зробив, і його рука після здається інсульта знову ж нормально почала працювати. Лежачи біля купальні в Єрусалимі зцілювалися після того, як увійшли до басейну під час порушення води ангелом Божим. Ще два такі приклади. Один чоловік кривий від народження був зцілений, коли апостол Петро сказав йому: «Срібра і золота я не маю, але що маю, то й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи!» І взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцнили його стопи та суглоби. Підскочивши, він утомився і почав ходити, славлячи Бога. Дії апостолів, 3 глава. І ще з 5 глави дії апостолів. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на ношах і ліжках, щоб як проходити Петру, хоч тінь його впала на декого з них. А як впала, то вони були вилікувані. Так сильне було помазання, присутність і сила Святого Духа на апостолі Петрі. І продовжуємо нашу цікаву дуже тему, бо ж всі ми хворіємо. Чи дві особи не хворіли на землі? Дві особи. Це була Божа Мати Марія, непорочного зачаття, без гріха, і сам Господь Ісус, який також був подібний до нас, крім гріха. Вони не мали гріха особистого, тому і не хворіли. Колись я дізнався про такого католицького євангелізатора з Великої Британії, Дам'яна Стайна, засновника спільноти «Серце та світло Христа». Ця спільнота діє за папським правом і багато років служить по всьому
світу, і ця служба супроводжується численними чудесами та зціленнями. Дам'ян Штайн є також автором книги «Віднови своє чудо», яка перекладена кількома мовами світу. До речі, Дам'яна Штайна запросили в Рим як спеціального гостя на 50-ту річницю віднови у Святому Дусі в католицькій церкві. Я теж там був, але, на жаль, особисто не зустрічався з Дам'яном. Його також неодноразово запрошували у Польщу. Наприклад, у вересні минулого року у місті Зелена Гура він проводив практичні заняття в школі харизм Святого Духа. І на одному з молитовних зібрань під проводом Дам'яна Штайна, під час яких часто здійснюються сотні зцілень, надприродних зцілень Божих, Господь Ісус зцілив одну жінку. А ось передо мною свідчення Дам'яна. Коли цій жінці було 12 років, їй зробили операцію на вусі. Однак операція виявилася невдалою і повністю зруйнувала її вухо. Це вухо не чуло протягом 54 років. Під час молитви, власне, я промовив в ім'я Ісуса Христа слово наказу для зцілення вух, та вона раптово почала чудово чути на це вухо. І воно навіть чує шепіт. Бог зцілив її слух після 54 років хвороби. І, власне, в тому виявляється дивовижна, власне, робота Святого Духа і велич слави нашого небесного тата. В 2000 році в Римі відбувся такий дискусійний семінар на тему надприродних зцілень, організований Папською Радою для Мир'ян та Міжнародною службою католицької харизматичної віднови, яка є організацією мир'ян католицьких харизматів, які співпрацюють з Ватиканом у сфері харизматичної віднови нашої церкви. І серед обговорених тем були про шляхи сприяння та збільшення служіння зцілення в католицькій церкві. І можна запитати, хто спостерігає життя нашої церкви, чому так мало католіків, які ходять до церкви в неділю, щодня так мало моляться про зцілення, або взагалі не моляться? Чому так мало таких молільників про зцілення? І тут просто хотів би дати вам якусь таку відповідь. В перші століття християнства в місцевих церквах регулярно відбувалися чудеса і навіть воскресіння з мертвих, як про це свідчить святий Іриней, наприклад. Святий апостол Павло у своєму посланні до Галатів і не тільки там пише про чудеса та знаки, які відбувалися під час його евангелізаційного служіння в різних місцях. Але після 4 століття вже християнства люди все частіше почали використовувати мощі святих замість прямої молитви до Бога і пов'язуючи з цими мощами віру в зцілення. Згодні така популярна є віра, що отримаю зцілення, коли буду молитися за заступництвом святого Шарбела, наприклад. Наприклад, чи Пантелеона. Мощі святих. Ну, що, важливіший сам Господь, сам Дух Святий від тих святих, яким він дав таку святість життя. І таким чином у віруючих сформувалося абсолютно хибне переконання, що дарами зцілень можуть володіти лише святі люди, або ті, хто займає офіційно привілейоване становище в церкві, тобто єпископи та священники. І попри те, що в нашій церкві існує богослов'я про загальне священство охрещених вір'ян, то на практиці воно мало застосовується.
На жаль. Тому мір'яни мало переконань в тому, що вони також несуть велику відповідальність за поширення Євангелія у світі, та що вони можуть мати різні надзвичайні дари Святого Духа, наприклад, дари зцілення. Мір'яни ще недостатньо вірять, що вони є спадкоємцями всіх обітниць, які Ісус залишив у Євангелії, і що вони можуть активно жити і результативно служити в церкві, помісній церкві, в парафії, або на якійсь в більшому масштабі. Існує хибне переконання, що лише священники та духовенство мають право повністю застосовувати Євангеліє та використовувати надприродні дари Святого Духа. Однак Другий Ватиканський Собор, що відбувся 60 років тому, залишив чітке і зрозуміле вчення на цю тему. Згідно з наукою Собору і також святого Томи Аквінського, кожен християнин може отримати дари Святого Духа і служити ними в церкві на благо Божого народу. Ці дари треба розпізнати, звичайно, отримати благословення, розмовляти зі священниками, які очолюють парафії. Це дуже важливе, і теж послух в церкві, підчинення, щоб мати теж за спиною так само духовний покров на своє служіння. Це означає, що в офіційній католицькій теології справа чітко представлена, але на практиці мир'яни, а особливо ж жінки, найчастіше, які обдаровані дуже харизмами і дарами Святого Духа, ну, не мають такого великого ще статусу і не займають таких посад, які могли би займати, і мати такий статус, щоб ефективно служити в церкві. Слід підкреслити, що з Ватиканським Другим Собором відбулося відродження досвіду Святого Духа. Харизми були звільнені, з'явився рух онови церкви, харизматичний рух, неокатехуменальна дорога, наприклад. Сьогодні мир'яни мають теологічну базу, на якій вони можуть будувати своє нове, точніше оновлене мислення щодо харизм і дарів Святого Духа. Є школа Святого Духа у греко-католиків в церкві. Мир'яни все більше вірять, що Бог може і хоче використовувати їх особисто в силі Святого Духа в різних справах та заходах проголошення доброї новини. Деякі люди вважають, що їм не потрібно бачити зцілення. Говорять так: у нас є віра, тому нам не потрібно бачити, щоб повірити. Мені не потрібно зцілення. Це для тих, хто не вірить. Саме вони мають бачити зцілення. Ну, така позиція. Зустрічається таку позицію, на жаль. Але що виявляють такі слова, такі переконання? Чи це не означає, що такі люди краще за самого Бога знають, хто потребує зцілення? Бог творить чудеса, коли хоче і кому хоче допомогти. І в цьому ділі Він абсолютно автономний, незалежний від людей та їхніх переконань. Бог уже вирішив, що зцілення будуть невід'ємною частиною християнської спадщини та місії церкви. І ці знаки зцілень, вони дуже важливі в ділі евангелізації невіруючих, атеїстів. Тож не кажіть, що ви маєте сильнішу віру, ніж інші, тому що вам не потрібно бачити, як Бог зцілює. Це просто гординя. Це також засудження інших, а навіть самого Бога. У таких висловлюваннях є теж і приховані заздрощі. Психологи вчать, що коли ми комусь зазримо, через кого Господь творить знамення і чуда, то ми підсвідомо віримо, що не змогли би зробити щось подібне. Тобто, молитися за зцілення людей та побачити чудо. І тому і ми заздримо іншим. Таким людям, яким не потрібно бачити зцілення, слід сказати ще так. Можливо, вам зараз не потрібно бачити зцілення, але почекайте, поки ви, або ваша дружина, або ваш чоловік, або ваша дитина,
або хтось з ваших батьків захворіє, наприклад, на рак. І тоді ви зрозумієте, чи дійсно вам потрібно бачити і досвідчити зцілення, чи ні. Коли лікарі розведуть руками і скажуть, що зробили все, що могли, ви підете до лікаря, зробите аналізи, купите ліки, підете на процедури. І дивно звучить таке твердження, що мені не потрібно бачити зцілення. Це означає, що ви потребуєте зцілення від лікарів, від людей, від досягнень медицини, а вам не потрібно зцілення від Господа Ісуса Христа. І це є, власне, чисте лицемірство. Так це треба назвати. Це протиріччя в мисленні. Тому вірте, що Бог і зцілює як через лікарів, так і завдяки молитві за зцілення надприродним чином. Що Бог хоче зцілити. А як не хочете бути лицемірами, то не вірте, що Бог хоче зціляти. Є також такі деякі християни, католики, які вважають, що душа заслуговує на зцілення, але тіло не заслуговує на це. Як таким відповісти? Це також не християнський підхід до справи, бо, щоправда, грецький філософ Платон стверджував, що тіло є в'язницею, а навіть могилою душі. Однак таке твердження далеке від християнської теології та філософії. Ісус не називав тіло могилою душі. Він назвав його храмом Святого Духа. Який первосвященик, а Ісус є первосвящеником, не подбає про свій храм? Ваше тіло є храмом, в якому живе Святий Дух, в якому перебуває вся Пресвята Трійця. Ваше тіло має велике значення для Бога. Для Бога це дуже важливо, в якому стані є ваше тіло. Бо коли ми воскреснемо, це буде не лише в духовному сенсі, але і в наших тілах воскреснемо. Святе Письмо і Церква вчить, що ми воскреснемо з тілом, яке маємо зараз. Тому я хочу підкреслити, що наші тіла мають велике значення для Бога. Хтось міг би запитати, а як зрозуміти слова Ісуса з Євангелії від Івана, 6 глава, 63 вірш? Оживлює дух, тіло ж не допомагає ні в чому. А в польському перекладі тіло ні до чого. Ну, тут просто коротко хотів би пояснити це. Дух і тіло є частим протиставленням в Новому Завіті Божої благодаті та людської природи. Дух і тіло. Але людська природа забруднена гріхом. Євхаристія ж – це тіло воскреслого Господа Ісуса, перетворене силою Святого Духа. Ця духовна їжа є запорукою вічного життя, в якому має бути прославлене людське тіло. Святе причастя – або Євхаристія – це Божа благодать. А без Божої благодаті людина, яка покладається тільки на людські сили, тобто на силу свого тіла та інші природні ресурси, не може сама врятуватися від вічної загибелі. Більше, Святе Письмо каже, що проклята людина, яка покладається на людину і шукає сили в тілі, а серце своє відвертає від Господа. І в цьому сенсі Господь сказав, що тіло не допомагає ні в чому. Якщо ви вилучите з Євангелія всі описи фізичних зцілень, здійснених Ісусом, Євангеліє буде дуже збідненим, неповним і тонким. Тому людські тіла так важливі для Бога. Звичайно, наші душі також важливі, але Ісус дбає про всю людину в трьох її вимірах. Так в духовному, як і в душевному, як і в фізичному. Коли прощаються нам гріхи, Він зцілює нас духовно, торкаючись наших душевних травм, нашої слабкої волі та відкриваючи нам правду Святим Духом, це зцілення внутрішнє, емоційне, душевне. І дуже часто також Бог зцілює нас
звільняючи від нечистих духів і використовуючи досягнення медицини. Тому думка про те, що для Бога важлива лише душа, суперечить тому, що Ісус говорить і робить. Він прийшов на землю, щоб спасти всіх людей. А спасіння людини має три знову ж виміри. Це означає прощення гріхів, це означає свободу від демонічного контролю, і це означає також зцілення в цих трьох вимірах нашого людського буття. Тому, хочу зараз підкреслити дуже важливу справу, тому якщо ми здорові, ми повинні молитися, щоб зберегти своє здоров'я. А якщо ми хворі, то ми повинні молитися про своє зцілення. Цей принцип можна побачити дуже яскраво в літургії церкви, наприклад. Особливо ж у святій месі. Є там багато молитов про зцілення душі і тіла. Можна виявити, що багато людей дивляться на хворобу як на те, що вони радше обрали би, ніж досвідти зцілення. Вони думають, що хвороба – це Божа благодать, що це євангельський хрест, який ми повинні нести, щоб вірно наслідувати Ісуса. Але моє питання, чи це правильне мислення? Чи це правильне мислення? Не зовсім. 4 століття, коли християнська релігія офіційно не переслідувалася вже в Римській імперії, проте бажання постраждати за виявлення любові до Христа не зникло серед його учнів. Однак в церковній традиції хвороби все більше стали визнаватися хрестом, який можна пережити задля Ісуса. Ця нова, але не зовсім узгоджена з Євангелієм ментальність знайшла вираження, наприклад, в таких молитовних закликах, як. Я записав два з Оремуса. Господи, вчини, щоб хворі з'єдналися зі стражданнями Христовими, щоб завжди відчували його втіху. Або сьогоднішнє у урочистість Матері Божої Бердичівської. Молимося за хворих і стражденних, щоб Мати Божа оберігала їх і дарувала їм розраду. Нічого поганого в цих закликах, звичайно. Але зрозуміло, що тут немає прохання про зцілення хворих, а лише про Божу розраду в хворобі. Якщо людина вірить, що хвороба – це Божа благодать, то вона дійсно закрита для дії теж Святого Духа, який хотів би її зцілити. На жаль, багато людей не вірять, що зцілення є реальною альтернативою хвороби. А вони кажуть так, я прийняв цей хрест, я підкоряюся Божій волі. Но проблема в тому, як ми розуміємо цей хрест, власне, євангельський хрест. Ісус насамперед очікує від нас, що ми терпеливо будемо зносити страждання з приводу, увага, переслідування за віру та любов до Бога. Будуть насмішки в нашу сторону. Ісус не навчав, що ти маєш страждати з приводу хвороби. Нема такого тексту євангельського. В Нагорній проповіді він проголосив, цитата, «Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні, тобто щасливі ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і говорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небеса. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами. 5 глава з 10 віршу. Ми часто ставимо собі таке запитання. Чому життя таке важке? Чому хвороби? Чому страждають невинні? Багато з нас серйозно хворіли, через це відчували біль та відчуженість. Деякі люди говорять про те, як сильно вони страждають,
а інші знову ж вважають за краще переживати свої страждання на самоті. Багато з вас несуть біль, якого соромляться або боїться комусь, бояться розповісти про це. Одначе Бог не забуває нас у наших стражданнях і не залишає нас самих у наших хворобах. І хочу вам наголосити, що Бог не є джерелом страждань. Хвороби не від Бога, а від злого духа. І внаслідок наших гріхів або гріхів наших пращурів. Бог нікому хвороби не дає. Хвороба не є його благодаттю, хоча хворобу, як об'єктивне зло, Бог часто використовує для добра людини. Це він дозволяє нам. Дозволяє нам хворіти і хоче використати це для нашого добра, наприклад, для заради нашого навернення. Кожному стражданню Господь під час свого земного життя надавав особливого значення. Ісус вступив на шлях страждань, але ще подумаймо, які страждання перш за все він прийняв. В кінці страждань було, правда, відчування, терновий вінок, несення Христа, прибиття до Христа, але найбільше було цих моральних страждань, відкинутість, знецінення, осудження, наклепи, заздрість. Це все просто він дуже болючо переносив заради нашого спасіння, щоб врятувати нас від вічної кари за наші гріхи. Отже, дякую вам щиро за таку цікаву катехизу. Нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні в ефірі Радіо Марія про дар надприродного зцілення – розповідає душпастир парафії Святого Йосифа, що в місті Дніпро, брат капуцин Юрій Зелінський. І цю катехизу ви зможете почути у повторі на сайті Радіо Марія, а згодом ще й на YouTube-каналі. Що ж, ми будемо завершувати програму. Дякуємо вам за такий ретельний виклад теми. Надзвичайно цікаво, що і намагався відстежувати от кожне слово, а і не перебивати навіть. Дуже цінно. Дякую вам. Дякую. Будьте здорові. Будьте здорові, пане Олександре. І ви всі радіослухачі. Так. Дякую, друзі. Ім'я Ісуса, будьте здорові. Спасибі вам щиро. Друзі, коментуйте, надсилайте цю програму своїм знайомим, поширюйте ці записи. Ми потребуємо, от, власне, вашого поширення. Це допоможе розвивати програми Радіо Марія, і більша кількість людей зможе почути і залишити коментарі на YouTube-каналі, на сайті та Facebook-сторінці. Що ж, не перемикайтеся, далі буде. А це була Денна катехиза.